Від політики до кримінальної тематики. Зараз у Львові відбулася подія, яка відзеркалюється на всю Україну. Про неї говорять і не лише у Львові, і в Києві, але спочатку трішки історії. У 16-му році на Львівщині сталася подія, стався замах на бізнесмена, відомого львівського бізнесмена Богдана Копитка. Тоді він вцілів, але загинули його охоронці. І ось зараз відбулася подія, коли суд намагається відпустити одного з тих, кого підозрюють у вчиненні цього замаху. Сюжет, а потім обговорюємо цю подію у студії. Ох ти що, п'ять років судової тяганини, а винних і досі не покарали. У Львові розгорівся скандал довкола розгляду справи про замах на бізнесмена Богдана Копитка і вбивство трьох його охоронців. Інцидент трапився ще у 2016-му, тоді неподалік Львова підірвали автомобіль з кортежу Богдана Копитка. Після вибуху машину ще й розстріляли. Як наслідок, троє чоловіків загинули, сам же бізнесмен був в іншому авто і йому вдалося швидко покинути місце події. Під контроль справу взяли міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і тодішній генпрокурор Юрій Луценко. Вже через місяць правоохоронці розкрили справу і повідомили про затримання підозрюваних. Тоді під варту взяли чотирьох виконавців і замовника. За інформацією поліції, організатором замаху є колишній командир відділення батальйону «Айдар» Дмитро Гаврилюк. До складу організованої ним злочинної групи входили також громадянин Росії та колишній боєць добровольчого батальйону «Айдар». Втім, суди тривають дотепер. І ось скандальне рішення судді Шевченківського суду. Феміда відпустила одного з підозрюваних, Вадима Цукерника, мотивувавши це тим, що на момент злочину йому було 20 років, він лише керував автівкою нападників і раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Таке рішення обурило родичів та друзів загиблих. Відтак, коли напередодні зачитували повний текст ухвали, вони прийшли до стін суду. Сюжет з непростими кадрами. Далі буде непростий, але важливий ефір і важливі розмови. Наталія Стецишин біля центрального мікрофону. Це мати одного з загиблих охоронців Андрія Стецишина. Пані Наталю, ви прийшли з фото свого сина. Як ви гадаєте, 5 років, чому не працює українське правосуддя? Ви знаєте, я собі останнім часом, а ці 5 років постійно ставлю таке питання. Чому так має бути? Чому то так відбувається? Ви знаєте, як важко нам, батькам, приходити на суд, бачити тих вбивць і слухати одне й те саме. Постійні клопотання адвокатів затриманих. Одне й те саме, що їм не підходить судова колегія, то їм не підходить прокурор. Таке, якби їм хтось прописав цей сценарій. Не дають розглядати справу по суті. Беруть слово і говорять годину часу. Буває так, що ми приходимо, не приїхав один з адвокатів, суд переноситься на інший час. А час іде, і вже п'ятий рік, і нічого не міняється. І чому то так має відбуватися в нашій державі? Якщо запитувати вас, от як зараз, чи ви вірите, що буде це правосуддя, і злочинці, ті, які винні в загибелі вашого сина, будуть сидіти за ґратами, то що ви можете сказати? Ви вірите в це? Знаєте, Бог є на небі. Я думаю, що вони отримують справедливе покарання. Я вірю, вони отримують це. Я думаю, що їм призначать таке покарання, що вони не вийдуть звідти. І дуже прикро, що таке відбувається от теперішніми днями, що самого молодшого, який пішов на такий важкий злочин, який знав, куди він йде, який привозив зброю на це місце, і він приймав участь, вбили людей, і достатньо в нашій державі хорошої характеристики прикритися, що ти є студент, і тебе відпускають під домашній арест. Арешт. Це не вкладається в ніякі рамки. Це обурює. Чому судді приймають таке рішення? 4 роки, 9 місяців. Нічого не помінялося. Ми дякуємо вам за ці слова. Ми вам насправді співчуваємо і розуміємо, як важко вам виступати і в прямому ефірі про це говорити. Але якраз в цій студії хочемо більше розібратися в цій справі, тому що випадки насправді не поодинокі, коли судові справи так довго тягнуть і їх, очевидно, з якоюсь метою затягують, щоб вийшли і ці справи давності, так, і потім покарання могло бути значно м'якшим, ніж воно мало би бути насправді.
Сідайте, будь ласка. Так, до нашої студії запрошуємо. І ці останні кадри, які ми бачили сьогодні, це буквально під судом відбувалося. Тобто активісти і громадськість, яка прийшла під суд, вигукували ганьба. Вони не згідні з тим, що суд хоче відпустити одного із виконавців цього злочину. Відбулася навіть така штовханина, сутички під цим судом. Зрозуміло, що емоції в такі моменти закипають. А давайте подивимося, хто ж суддів це рішення приймає, хто слухає цю справу, тому що це теж важливо. І в контексті того, що зараз в Україні знову говорять про реформу суддівську, що в нас буде вже працювати комісія, яка вибиратиме, і в ній будуть навіть міжнародні експерти, які будуть нам цих суддів вибирати, відбирати, і ми зрушимо з точки такої, з тої мертвої точки, що ми ніяк цю судову гілку влади не очистимо і не поміняємо сповна. І от Білінська Галина Богданівна, голова суду, яка розглядає цю справу, Луців Шумська Наталя і Валентина Свірідова. Іване, в мене до вас, як до враження від цієї справи. В чому справа? От чому затягують? Це спеціально роблять? Це ці судді просто недобре виконують свою роботу? Як це виглядає з вашого боку? На жаль, я більше ніж переконаний, що справа в першу чергу для суддів у грошах, так? А в другу чергу вони з собою породжують оце от розуміння наступних суддів, так? Що майбутні кіллери можуть бути замовлені і для суддів в тому числі, так? І вони теж потім через таких же ж суддів, як Шевченківського чи сьогодні за поліційного, не понесуть жодного покарання. Тому основна претензія, основне запитання в тому, що оця ситуація, яка відбувається в суді, вона показова на всю країну. Вона говорить нам про те, що жодна людина в цій країні не має захисту, починаючи від Конституції, закінчуючи всіма галузевими законами. Взагалі ні в якому вигляді. Кому це може бути вигідно? Іван, ви в своїх соцмережах вже опубліковували і відео, і так далі, тому подібно. Давайте подивимося, а потім... Це епізод. Так, це епізод вашої розмови, а потім ви прокоментуєте. А ото Вова Морда прислав свого синочка подивитися, коли випустять їхнього вбивцю. Куди ти йдеш, Максим? Прокоментуй, що ти тут робиш. З перукарні виходиш. З перукарні виходиш. Третій раз. А почекай, куди ми тебе проведемо? Тобі ж цікаво, Максим. Куди? Ну ти ж чекаєш цукерника, куди? Ідемо, пройдемо. Кого чекаєш? Ідемо, я тобі розкажу, куди ти чекаєш. Забери руки. Що, Володя Морда тебе прислав? Та почекай, зараз може випустять. Це відео у вас з'явилося, Іван, прокоментуйте. Це особа поки що мені невідома, але прислали власні джерела. Але знаєте, я зараз ще раз переглядав це відео, і це такий якийсь символічний жест Максима, ледь не сицилійський. Не знаю, як і де він це побачив, але я не хочу саме про це відео, саме про першу причину і про що боїться говорити 95% якихось відомих публічних медійних людей у Львові. Так? Тобто Арсен Аваков взяв на себе чітку відповідальність, як, ну, як він стверджує, головний силовик країни, який бореться з криміналітетом. Так? Інші політичні особи, а зараз вже Володимир Зеленський в санкціях декларують, що вони теж борються з кримінальними авторитетами. Всі ж у Львові в більшості знають, хто такий Володимир Степанович Дідух, і чомусь не піднімають цього питання до вищого керівництва країни зараз. Це відео саме... А цього чоловіка ви знаєте? Ну, тобто, хто це? Дивіться, як мені повідомили ті, хто надіслали це відео, то це, власне, син Володимира Степановича Дідуха Максим. Як він сьогодні підтвердив у розмові, бо так сталося, що в нього були запитання щодо того,
навіщо, з якою метою там я поширив це відео, чому я не хочу видалити, там запропонував зустрітись і це все обговорити. Я думаю, що в нас ця зустріч відбудеться. Він в цій розмові підтвердив, що так, він є сином Володимира Дідуха. Угу. Микола Савєлєв, відомий у Львові не лише політичний журналіст, людина з політичною позицією, це людина, яка пише про кримінал. Що ви вважаєте? Ну, що тут вважати? У 2016 році, якщо мені пам'ять не зраджує, в серпні місяці, група колишніх атовців, мені б хотілося тут поправити ту сюжету, згадали Дмитра Гаврилюка, він не має ніякого відношення ні до АТО, ні до атовців, він не був ніяким командиром відділення в АТО, і не був в батальйоні «Айдар». Просто його, йому роблять, інкримінують, що він є або посередником, або організатором, в залежності від того, які він дасть покази. В гру, ну, замовник або організатор. Що він привіз гроші цим хлопцям. Встановлений, задокументований факт, що він атовцям, чотирьом чоловікам, якщо мені пам'ять не зраджує, це був Цукерник, Монте, правильно, Антоненко, до речі, випускник Львівської сухопутки, і четвертий, господи, Кольцов. Кольцов, так. Кольцов, громадянин Російської Федерації. Він їм привіз аванс 100 тисяч доларів. Це є задокументовано, зафіксовано, вилучена зброя. Вони біля Старого Села вчинили замах на кортеж і на самого Копитка. Копитко завдяки вправності водія вижив, троє охоронців загинуло, в тому числі і тут на фотографії зображений хлопчина. Ну, охоронці, чесно кажучи, по-моєму, на трьох мали один пістолет, який стріляв гумовими кулями. Тобто в них шансів вижити від автоматичного вогню, там ще стояло РПГ-26, вони не стріляли з нього, чомусь не вистрілили. Під асфальт були закладені міни, потім вже після показів, як вони були затримані, ще були фугаси вилучені. Ну, докази, як на мою думку, бо я не ознайомлений з матеріалами кримінальної справи, хіба що спілкувався з операми і спілкувався з певними представниками там кримінального світу. Як на мою думку, докази проти цієї групи є там 100%. Наскільки там 100% є групи, докази проти Гаврилюка, не знаю, бо ну просто не знаю, бо до справи не допущений. На сьогоднішній день збирається звільнити Цукерника, який відсидів 5,5 років. І я думаю, що по закону Савченко вони йому хочуть там зарахувати, що він вже відсидів 11 років. Мовляв, він був тільки водієм, який привозив, відвозив, особисто не стріляв. І посилаючись на те, я думаю, що якісь довідки додадуть про поганий стан здоров'я, добру характеристику з СІЗО. І зараз йде таке перетягування канату, чи його випустять, чи його не випустять. І от на сьогоднішній день ми маємо яскраву ілюстрацію того, громадськість, ну, хтось спонуканий душевним поривом, хтось має якісь інші спонукання, вийшла під Шевченківський суд, який ухвалив, на їх думку, неправильне рішення, а потім під апеляційний суд. От на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Ну, будемо вже мати в серпні 2021 року, вже будемо мати в серпні 6 років, як це все, 5 років, як це все відбулося. Так, 16-го року, 5 років, як все це відбулося. Якщо є ще питання. Пані Наталя, юрист, адвокат є в нашій студії, Барбадин Дунець, ви, власне, захищаєте сторону потерпілих. Які, ну, ваші прогнози, так? От, що буде далі, якщо суд буде далі відстоювати це своє рішення, як далі це все буде розгортатися? Ну, станом на сьогоднішній момент вже апеляція відмовила у відкритті провадження за нашою апеляцією, за апеляцією прокурора, оскільки вважають, що кримінально-процесуальний кодекс не передбачає можливість оскарження зі сторони потерпілих, зі сторони обвинувачення такого рішення, яке виніс Шевченківський суд. Тобто Цукернику відмовили в продовженні тримання під вартою, обрали запобіжний захід в вигляді домашнього арешту, але потерпілі в даному випадку безсилі, так само, як і прокуратура, оскільки суд навіть не те, що не переглядає цю ухвалу, а навіть відмову в відкритті провадження. Тобто, які можуть бути прогнози, якщо ця ухвала з 3 липня набере законної сили, тобто завтра у 24-й годині або в 00 годин 3 липня Цукерник вийде з СІЗО і піде під домашній арешт. В ухвалі Шевченківського суду його зобов'язано носити браслет і є допис за наявності. Тобто, нема браслету, нема Цукерника. Особисто стосовно себе, враховуючи, що неодноразово я чула погрози від нього і від Гаврилюка, їхня поведінка в судовому засіданні от є потерпілі. Вам особисто були погрози? Звичайно. Договоришся, досмієшся, не так довго тобі залишилось і так далі. Враховуючи це, мною написана заява до
суду і до прокуратури про вжиття заходів безпеки. Але особисто мені, я думаю, так як і всім, хто бере участь в цій справі, то страшно не тільки за себе, а й за тих людей, які можуть постраждати від зазначеної особи. Тому що на даний момент ризик того, що особа вийде з СІЗО і буде вчиняти нові злочини, що він буде проявляти неправомірну поведінку, вони не зменшилися зовсім у порівнянні з 2016 роком. Оскільки його поведінка зухвала, цинічна. Тобто, коли ми оглядаємо навіть відео, коли йдуть огляд трупів і люди сміються, які обвинувачуються в вчиненні тяжкого злочину, і їм смішно, вони регочуть, це говорить, напевно, про абсолютно низькість їхніх моральних якостей. І також підтверджує те, що ризики відносно того, що ці особи повинні бути ізольовані хоча б до моменту розгляду справи, по суті, від суспільства, на мою думку, не зменшені. Тому чому рішення Шевченківського суду у вигляді ухвали таке, мені невідомо. І якщо брати до уваги ту мотиваційну частину, яка вчора була оголошена, то можна виділити такі моменти. Йому 20 років, він на момент того, коли йому обрали запобіжний захід, був студентом вузу, з якого його, до речі, відрахували. Він відсидів 4 роки і 8 місяців в СІЗО, і йому не інкримінується незаконне поводження зі зброєю. Але чомусь суд не описує, що він визнав, що він був на місці скоєння злочину. Він визнав, що він був у багатьох епізодах підготовки до скоєння злочину. Він розказує, що він водій, але паралельно з тим, з місця події, він втікає на пасажирському сидінні, і його їдуть ще 2 кілометри забирати, оскільки він був тим, хто повідомляв зв'язковим, який повідомляв, як будуть рухатися автомобілі. Звичайно, що зброю в руках не тримав і не обстрілював, але йде логічна причинно-наслідкова поведінка. Тобто він повідомив про те, що їдуть автомобілі, інший натиснув на кнопку, зробив вибух, а ще інші обстріляли. Тобто не було б першої дії, не було б повідомлення про те, що автомобілі, не було б останньої дії. Це все, що можна говорити по цій справі. І навіть якщо його вина, на думку суддів, доведена чи не доведена, це не є та стадія розгляду справи, коли можна говорити про доведеність вини, оскільки є нарадча кімната, де оцінюються докази, а не на стадії обрання запобіжного заходу. Запобіжний захід обирається виключно в випадку, коли є хоча б один ризик того, що особа буде впливати на свідків потерпілих, буде продовжувати злочинну поведінку, втече і буде переховуватися і так далі. Тому в даному випадку, на мою думку, і як видно на думку суспільства, яке зібралося, громадські організації і рідні, близькі, зазначене рішення є абсолютно абсурдне і незаконне. У нашій студії є Сергій Москалюк. Доброго вечора. Це один з потерпілих, людина, яка вижила у тій жахливій трагедії, кадри, які ми дуже складно і монтували, і думали, давати чи не давати. Але така вона реальність історична, і, мабуть, про це треба говорити. Пане Сергій, я з двох частин вам запитання задам, тому що справді також складно його формулювати. Що ви сьогодні згадуєте про той день і чому через 5 років у нас далі, на ваш погляд, триває судова тяганина, якщо є цілком зрозумілі і конкретні кадри, де сталася ця подія? Були затримані, підозрювані, і, як каже пані адвокат, є докази, які говорять про 100% провину. Чому так довго? Тут вже в цій студії говорилося, сторона захисту затриманих свідомо затягує справу. Тобто, замість того, що розглядати справу по суті, це стабільно подають клопотання там, від прокурору, від колегії суддів. І воно стабільно повторюється. Так само хтось не приїжджає з адвокатів. Таким чином вони і затягують це кримінальне провадження. Що ви відчуваєте, коли от ви це бачите? Ви пережили той день. Це звичайно, що ви вижили. Це важливо. Що я відчуваю? Та я і не забував ту ситуацію. Тобто я її пам'ятаю, мабуть, буду пам'ятати її все життя. А та ситуація, яка там відбувається в суді, звичайно, що вона обурює. Це вже пройшло 5 років, а результату – нуль. Ви вірите в правосуддя? Я надіюсь. То адвоката ще також буде запитання, а яка от міра покарання мала би бути справедливою, на вашу думку? Тому що розуміємо, що є якісь
межі, які визначені законодавством і кримінальним кодексом, але от в такому випадку, в умисному вбивстві? Враховуючи тяжкість скоєного злочину, враховуючи, що їм інкримінується зазначеним особам 5 кваліфікуючих ознак, тобто з корисливих мотивів на замовлення групою осіб, 2 і більше осіб вбивство, а також вчинення злочину суспільно небезпечним способом, на мою думку, ці злочинці повинні нести найвищу міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Ми, як сторона обвинувачення, сторона потерпілих, буде клопотати перед судом саме про призначення такого покарання. Оскільки, якщо говорити про другу частину 115-ї, так, вбивство, умисне вбивство, то перша частина передбачає умисне вбивство просто. Друга частина передбачає умисне вбивство з кваліфікуючими ознаками. То якщо брати, що найнижча межа є 10 років, потім йде 15, від 10 до 15, і найвища межа – це є довічне позбавлення волі, то враховуючи складність і враховуючи таку велику кількість кваліфікуючих ознак, які обтяжують ситуацію і обтяжують провину, то я вважаю, що саме ці особи, вони заслуговують на довічне позбавлення волі. Враховуючи, що вони слова, навіть вибачення не попросили, навіть ті, хто визнають вину, не попросили у потерпілих, враховуючи, що вони не відшкодували жодних збитків, враховуючи їхню зухвалу поведінку і те, що вони взагалі абсолютно не шкодують про вчинення, принаймні їхні прояви такі, є у судових засіданнях протягом 5 років, то я вважаю, що саме таку міру покарання ми маємо клопотати і вони мають нести таке покарання. Там, будь ласка, Микола Савєлєв. Я пишу про кримінал понад 30 років. Я думаю, тут ситуація для мене чисто тактично є зрозуміла. Тому що зараз, перебуваючи в СІЗО, їм йде там рік за два. І я думаю, всіх підтягують під те, щоб дати 15 років, рахуючи, що вони відсиділи, там дадуть по 6, по 7 років відсиділи, значить вже відсиділи, рахується весь термін. І можуть вийти на волю. Може бути ще один нюанс, який я собі бачу. Скажімо, того, кого кажуть, що він зараз замовник, він може бути просто посередником. І це зовсім інша кваліфікація, якщо я не помиляюсь, і зовсім інший термін. Якщо він йде замовник, він може отримати довічно. Очевидно, всі чекають, може, ті, хто його наймав свого часу, дають йому надію на те, що ми витягнули одного, витягнемо і тебе. Тому що якщо він зрозуміє, що справа безнадійна, і йому світить довічно, він може почати давати покази. А якщо Гаврилюк почне давати покази, то тоді почнуть затримувати справжнього того, хто людину, яка є справді замовником. А це вже зовсім інший рівень, в тому числі і в злочинному світі. І тому зараз спробують витягнути цукерника, мешканця, якщо мені пам'ять не зраджує, Бурщова Тернопільської області. Мені здається так. Пробують витягнути цукерника. Якщо це вдасться, будуть пробувати витягнути наступних людей, тому що вони тільки спочатку дали покази, що все підтвердили, сказали, де взяли зброю, хто допомагав. Потім вже всі в суді поміняли свої покази. Зрозуміло, чисто з тактичних міркувань. І чим керувався суд, я можу здогадуватись, але доказів я не маю, тому оприлюднювати не буду. Перше, що хочеться сказати, це висловити глибоке співчуття мамі цього молодого хлопця, якому ще жити і творити в цьому житті. Я розумію, що ваша біль ніколи не зникне, і ви будете жити з цією болі до самої смерті. Я не адвокат, не юрист, не знаю цієї глибокої теми, але можу сказати наступне. Ви знаєте, складається враження, і це не тільки по цій справі, але й по багатьох інших справах, які розглядаються в суді, які розглядає правоохоронна наша машина Львівщини і України, що у Львові своя така коза ностра і свій Печерський суд. Так? Напевно, президенту Зеленського можна було би і навіть з такого питання, і ряд з інших питань скликати РНБО, або принаймні прислати міністра МВС чи генерального прокурора для того, щоб розглянути реально і прийняти кінцеве рішення. Я розумію, що тут є замовник, що тут є виконавці, що тут є всі докази, а 5 років немає рішення. Натомість на Василя Петрика сьогодні написали заяву за охорону пам'яток культурної спадщини. Через 4 дні посадили в СІЗО. Слухайте, що твориться на Львівщині? Може час депутатам і Верховної Ради, і обласної ради
Може, час підняти це питання, так? Хто тут керує Львівщиною, і які клани керують, і за що вони борються, і які суди в нас судять? Це ганьба. Ганьба, в першу чергу, для Львівщини і для всієї правоохоронної машини. Тарас Чилій. Власне, вся ця ситуація є дуже ганебна, і вона свідчить про те, що наша судова система є корумпована і прогнивша. На жаль, ні в цій студії, загалом в інших середовищах дуже мало говориться про те, хто є справжній замовник, хоча ми нібито знаємо це прізвище, це псевдо в злочинному колі. І мені дуже незрозуміло і прикро, що міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор, президент України, до цього часу ця особа не є оголошена міжнародний розшук. Тому що всі знають, хто є реальним замовником замаху на вбивство пана Копитка. Але мова йде сьогодні лише про виконавців, фактично. І навколо виконавців вся ситуація розвивається. Я би хотів, щоб телеканал НТА, інші журналісти, ви тут оприлюднювали прізвища цих суддів продажних, очевидно. Я так не можу говорити, але ми знаємо, що, на жаль, більшість наших суддів є продажними. Щоб про цих людей зробили окреме розслідування. Як вони живуть, де вони живуть, за що вони живуть і так далі. Тому що в нашому суспільстві, напевно, судова система – це є остання система, до якої, в яку не вірять люди насправді. І оцей приклад ганебний, коли відверті вбивці, коли все є доказано, відбувається такий, перепрошую, цирк, така зневага до законодавства, до пам'яті про тих людей, які загинули. Це є дійсно те, що говорив пан Васюник, це є така місцева коза-ностра, так, до якої ще ніхто не брався. Дякую. Микола Савєлєв, і я ще потім запитання буду мати. Знаєте, тут є один трагічний момент в цій історії. Я трошки знаю більше деталі цієї історії, не можу оприлюднити. Один з учасників замаху був в прекрасних стосунках з двома загиблими хлопцями. І знав їх з дитинства. Розумієте, коли це виплило, я не знаю, як ця людина себе почувала. Якщо зараз адвокат каже, що на суді там сміються, ще щось, я не розумію, як з цим можна жити далі теж. Він, очевидно, не знав, кого там він буде підривати, бо він досвідчений мінер. І коли підривав, з'ясувалося, вже на слідстві з'ясувалися такі обставини. Я думаю, ще є багато трагічних моментів, які можна оприлюднити, люди будуть просто шоковані. Тобто я не буду їх оприлюднювати, з вашого дозволу. І ця ситуація є показовою, тому що якщо людина, ви розумієте, що може Копитку дозволити собі там адвокатів, може дозволити собі певний захист, може дозволити собі певну охорону, то коли пересічний громадянин потрапляє в таку ситуацію, ви розумієте, який рівень беззахисності попадає людина, яка ніяких можливостей з цього немає. Ти просто нікому не потрібен, ні в судовій системі, перепрошую, ні в правоохоронній системі. Для мене було дивиною, що за місяць затримали цілу групу, яка була добре підготовлених бійців. На жаль, всі четверо були бійці Айдару. Добре воювали. Виявилося, вони занадто переоцінили свої сили і думали, що вони так все законспірували, що їх не знайдуть. Я був здивований, що правоохоронна система в цій ситуації спрацювала на плюс. І думав, що слідство піде точно. Доказова база, я перепрошую. Там що і відбитки, і зброя, і покази, і на відео, і без відео. І нічого. Розумієте? 5 років. Якщо так піде далі, їх протримають ще, я думаю, 3 роки. 5 плюс 3 – 8. Множимо на 2 – 16. Скажуть, і суд винесе завтра рішення, що засудити всіх до 16 років в'язниці. Я, звичайно, роблю такі. І всі вийдуть на волю. Не скажу, що з чистою совістю, але вийдуть. І це стане для багатьох дуже поганим маркером. Ти мовчи і вийдеш. Бо як будеш говорити, зізнаєшся в скоєному, чи даш покази, отримаєш довічно. Тут найгірше в цій історії, що в нас нема такої впевненості і гарантії, що рішення суду, воно буде абсолютно законним і чесним, і те, яке ми будемо таким вважати. Якби в нас була і вони були тою інстанцією, яка для нас була би остання, і ми б могли це рішення прийняти і сказати, що так є, так вирішив суд. Але запитання є. І, зокрема, ви, пане Тарас, сказали про цих суддів, про розслідування по них. Ми, звичайно, це зробимо, але ми не показували.
розслідування, і серед них є пані Білінська, і по ній були матеріали журналістські і наші, і наших колег. І думаю, що, звичайно, далі будемо продовжувати, і до їхньої діяльності таки справді питання є. Думаю, що в цій студії ми неодноразово будемо повертатися до того, чи зроблять ці зміни, які зараз є, законодавчу і нашу судову владу максимально відстороненою, незалежною і такою, якій ми будемо вірити і довіряти. Я б завершальне слово пані Наталії Стецишин додав. Я не буду задавати вам запитання. Можливо, ви хочете звернутися до громадськості. Ми зараз у прямому ефірі. Можливо, хочете звернутися до тих суддів, які зараз розглядають справу. Що ви хочете сказати в підсумку? Колеги, я суддів. У вас є сім'ї, у вас є діти. І мені дуже прикро, що ви приймаєте такі рішення. Ви знаєте обставини, при яких загинули наші діти, що вони були жорстоко вбиті, машина була підірвана. Вбивці йшли на страшний злочин, вони нікого не хотіли лишити живими. І як можна приймати такі рішення? Чи вас совість потім не буде боліти? Як ви можете потім нам дивитися в очі? Я попрошу наших режисерів вимкнути музику. І ми маємо, якщо ми говорили про людей, які загинули, згадати про них хвилиною мовчання. Дякуємо за увагу.